Громадяни, всім привіт! Радий вас урочисто вітати у 2026 році. Не пройшло і місяця, як нарешті Петрик повертається на YouTube з CS-контентом. Я за вами скучив, я відпочив, перезавантажився і готовий доставляти вам, якийсь хоча б більш-менш регулярний контент. Єдине, що трошки енергії бракує. Не знаєте випадково, що б мені такого випити, щоб додати енергії? О, як несподівано, у мене на столі знайшовся нон-стоп. Опа, полетіли. Поки я був у відпустці, що я робив? Лежав на дивані і дивився телевізор. По телевізору з цікавого, був хіба що футбол. І, власне, одного вечора я так чисто абсолютно випадково клацаю, дивлюся, Ліга Чемпіонів, Бенфіка Реал. Назви начебто непогані, в Бенфіці грають наші українці, Судаков і Трубін, Реал Мадрид, ви що, це ж, ого, команда яка, можна і подивитись. Включив, дивлюся, останні хвилини матчу, коментатор говорить, що Бенфіці терміново треба гол для того, щоб вийти в наступний етап Ліги Чемпіонів, хоч вони, я дивлюсь, вони ще так виграють в рахунку 3-2. Що змінить 3-2 і 4-2? А виявляється, що дуже багато значив той самий гол для Бенфіки. І на останніх хвилинах вже повні відчаю гравці Бенфіки намагаються забити той четвертий гол мадридському Реалу. Не набий кому, це ж мадридський Реал, ого-го. І дивлюся, бачу, як український голкіпер команди Бенфіка, пан Анатолій Трубін, біжить на штрафний на останніх хвилинах, там якась 7-8 додана хвилина, я вже не знаю, вони там грали, вже не могли ніяк дограти. І от наче останній момент для Бенфіки, останній шанс, робиться навіс, а далі, я думаю, ви всі бачили, що відбулося. Анатолій забив гол на останніх хвилинах, героїчним чином вивів свою команду в наступний етап Ліги Чемпіонів і був на перших шпальтах усіх медіа, навіть не тільки спортивних. І що для нас важливо, так? Те, що він українець, безумовно. Те, що він забив такий важливий історичний гол, теж безумовно. Але для нас з вами, для КСРів, набагато важливіше те, що Анатолій Трубін ще й прихильник та активний гравець в Counter-Strike. І сьогодні ми з вами подивимося якраз за його демочкою, за його статистикою, за його комп'ютером і за всім, що я зміг знайти в інтернеті про кіберспортивне захоплення голкіпера Бенфіки та національної збірної України з футболу Анатолія Трубіна. Поїхали. Знайти фейсит-профіль Трубіна було нескладно, вже у нього тут і галочка є, і нікнейм, очевидно, і навіть його аватарка, це, хто не знає, то це от літера А це літера Т, це його особистий бренд. І, власне, він не приховує, що він активно грає в КС, і його профіль можна абсолютно спокійно знайти. Бачимо ми, що у Анатолія станом на зараз, на момент запису відео, 9-й левел на фейситі. Зареєструвався він на фейситі, до речі, в травні 2020 року, тобто вже більше 6 років він грає на фейситі. У нього дуже активний аккаунт, грає він чимало, от навіть уже в лютому у нього скільки ігор було, 2, 4, 6, 8 матчів. До цього в січні, тут ледь не кожен день він дійсно грає, там з перервами в 1-2 дні. Загалом у нього вже 712 зіграних матчів на фейситі, найбільше він стрік у нього був 9, і найвище ело, до якого він доходив, це 2194. КДшечка у нього 1.02, це, мабуть, плюс-мінус середній показник по фейситу, нічого особливого тут немає. Найкращий матч в житті на фейситі він зіграв з КД 3.17, найгірший 0.23 по мапам. У нього найбільше зіграно міражів 193, еншентів багато 164. Що стосується його Steam аккаунту, то він теж у нього, в принципі, публічний. Тут ніякої цікавої інформації знайти особливо не можна. Джога Боніта, що це значить? Бразильська футбольна філософія, що ставить естетику, дріблінг, техніку та радість від гри вище за результат. От такий от нікнейм у нього був. Анатолія, у нас загальна вартість інвентарю $18 тисяч. Це, знову ж таки, приблизна оцінка. Можна тут оцінювати. Найдорожче у нього це ножики. М9 Bayonet Factory New. $1800 приблизна ціна. Метелик також є у нього Factory New. І ще один метелик є. У нього тут колекція ножів така солідна. 4 ножа дорожче $1000. Навіть 5. Він взагалі фанат метеликів. Дивіться, скільки у нього їх. Загалом купа ножів, які плюс-мінус однієї вартості, він, я так розумію, там по настрою обирає, з яким бігать. Сказати, що є там щось у нього надзвичайно дороге, то, мабуть, ні. Але інвентар такий різноманітний. Видно, що він активно грає. Гарний. Топові скини, топові. Ставлю лайк за скини.
Знайшов більш детальну статистику по іграм Анатолія на Фейсеті. Тут нічого особливо цікавого немає, хіба що дуже маленький кілрейт зі снайперською гвинтівкою, який говорить нам про те, що Анатолій, ну, взагалі не снайпер в КСі. Він, мабуть, переважно бігає з ріфлою. А ось список людей, з ким у Анатолія найбільше спільно зіграно матчів. Тут бачимо одразу героя усіх польських медіа пана Михайла Мудрика. Він, можна сказати, найчастіший тіммейт Анатолія Трубіна. Ну, в принципі, це ми бачили ще у відео, коли я дивився, як Мудрик грає. До речі, хто не бачив відео, он підказочка зверху вискочила. Можете подивитися, як Мудрик грає в КС. Відео на Ютубі не заблоковано, якщо що, можна подивитися. Я так розумію, що теж є багато інших футболістів, просто про яких я там не дуже шарю. Якщо ви знаєте, там хто з футболістів теж тут в списку частих тімейтів пана Анатолія, то можете також про це написати. На його сторінці на Фейсеті є дуже багато різних хайлайтів. Вихід на А. Анатолій Трубін. 2 хедшота з глака. 3-й хедшот, нічого собі, ще й бомбу ставить. І потім постплент. Залишається він в клатчі. І переграє ще й в клатчі останнього опонента. А ну, ейс на нюку дивимося. З калашом. По мувменту можна сказати, що ну, ще не ідеально відточив свої рухи, да, по цим хайлайтам вже, бачимо. Але наводочка куди треба. Ну і скінчики тут, звичайно, теж виглядають шикарно у нього. Ну тут він по всій мапі просто познаходив спини і в бочини, і вийшов ейс. Ейс з глаком на Інферно 2 тижні тому стався на Фейсеті у нього. Ну, тут потужно він почав. Потім тут перестріляв вже в тіло купою пострілів. Ну, це вже постплан ситуація. Раз хедшот і 2 хедшот. Ні, ну соковито, нічого не скажеш. Кому цікаво, можете зайти на сторінку Анатолія на Фейсеті, там 35 сторінок у таких хайлайтів. Можна навіть додивитися до того, як він з МП-9 1 кіл зробив. Я полистав там різні сайти, інстаграми і так далі. Знайшов фоточку Анатолія на Бласті в Лісабоні. Він приходив туди подивитися вживу, вболівати за Наві, сфоткався з Вандерфулом Бітом та Джей Елом. І, власне, на офіційній сторінці Наві ця фотографія була опублікована. Як переїхав в Португалію в Бенфіку, то показав свій комп'ютер там у себе в Португалії. Ну, тут ми можемо одразу побачити, що, в принципі, все у нього на досить високому рівні. Стрімити з одним монітором йому там не дуже комфортно може бути, але з точки зору гри, я думаю, що йому туди привезли потужний ПК. Ось тут більш детально про нього було написано, що у нього 165 Гц монітор, RTX 4070, AMD Ryzen 7 700X процесор. Ну, цього більш ніж достатньо для КСу, для комфортної гри в КС. От всі повні, кому цікаво, навіть блок живлення, SSD-шка на 2 терабайта, материнська плата. Ну от, власне, вартість сетапу 119 900 гривень. Солідний комп'ютер у пана Анатолія, не з дешевих. На такому компі гріх не апать Ело. Ще в 21-му році постив у себе в інсті таку фоточку, де розказував про те, що коли він був дитиною, він грав в різні ігри по 5-6 годин на добу. Теж цікавий факт для нас. Тобто Анатолій з геймерів. Тим не менш, це не завадило йому досягнути успіхів у футболі. Грав він сьогодні на цьому фото в Far Cry 6, але йому подобаються шутери. І одна з його найулюбленіших ігор – це Counter-Strike. Ще в 21-му році він писав, що КС – це його найулюбленіша гра. Не дивно, що Анатолій зараз має навіть свій аккаунт на Твічі. Не так часто він стрімить, до речі. Дуже хотілося, щоб він побільше стрімив. 9 місяців тому. Давайте подивимося, що за Тралалео. Найпопулярніший кліп на його каналі. Тралалео, тралала. Сам кліп, я так розумію, не несе жодного навантаження інформаційного, зрозумілого для мого покоління людей. Але от те, що у нього Windows не активовано, це я побачив.
Більше нічого особливо цікавого у нього на сторінці тут на Твічі немає. Будемо сподіватися, що Анатолій якось повернеться на цю платформу, підрубить, поспілкується з людьми. Але Анатолій часто з'являється на українських трансляціях у інших стрімерів. От, наприклад, я пам'ятаю цю історію про те, як він до Кості Леніна зайшов на стрім, почав дарувати сапки. Нещодавно бачив його, як він у Гатрі на стрімі теж дарував сапки. Коротше кажучи, він постійно в контексті українського контенту на Твічі. Це приємно. І те, що він підтримує також стрімерів своїми сабочками, це теж, безумовно, заслуговує на повагу. Ну і перш ніж ми з вами підемо дивитися одну з найкращих демок пана Анатолія на Фейсіті за останній час, давайте зробимо хорошу справу. До мене звернулися представники 3-го армійського корпусу. Кажуть, давай, допоможи нам зібрати 100 мільйонів гривень на різні потреби трійки. Там і дрони, і транспорт, ну все, що вони вважатимуть найбільш для себе потрібним. Вони там тримають, 130, здається, кілометрів фронту, розберуться, на що краще пустити ці гроші. Зібрати 100 мільйонів задачка не з простих, поки що зібрано трошки більше 40, і я пропоную нам з вами долучитися до цього процесу. Механіка збору проста. Кожен район донатить у власний конверт, і потім всі ці гроші збираються разом на спільну мету. Пропоную створити такий собі наш КСРський район, і приймати туди своїх пацанів за донат будь-який, від 1 гривні. От вхід в наш КСРський район, 1 гривня донату на ось цей конверт. Хто може більше, матимете вищий статус, матимете більше поваги. Але навіть 1 гривня – це вже топ. Особисто я доначу сюди 1 гривню з кожного лайку, який ви поставите на це відео. Тож, якщо у вас немає можливості закинути 1 гривню, ви можете поставити вподобайку на це відео, і цю 1 гривню від вас закину на цей збір я особисто. Посилання на цей конверт буде в описі під цим відео. QR-код також відскануйте з телефону і легко там, абсолютно спокійно закиньте посильну для вас суму. А ми, я думаю, тепер можемо йти і дивитися демку пана Анатолія Трубіна. Поїхали. Ось вона досить свіжа демка, вже на новому оновленому Анубісі. Перше, що пише в чаті Анатолію, це те, що Лунін кращий, і Зеленський кращий. Ні, ну про Зеленського то вже можна посперечатись, але Лунін, ну, очевидно, гірший за Трубіна. Тут, мені здається, навіть це не піддається жодному обговоренню. Тож це одразу видно, що проти пана Анатолія на сервері грає хейтер, і він за свої слова поплатиться. Пістолетний раунд, Трубін починає його за захист в коннекторі, купує армор, і одразу йде пікатись, і одразу дає хедшот. Ой-ой-ой. Ну не боїться, одразу йде, шукає. Так, побачив другого, а по другому вже не залетіло, не залетіло. Тут Тоніньо тут пострибав, мідлі не побачив, і ось так от з розвороту. Нормально так розвалив. Так, Трубін готує флешечку. Ну, флешечка не дуже. Просто подивіться, Тоніньо, ці обидві флешки, він бачить, і вони пролетіли повз нього. От бачите, ось де зірвалися ці флешки. Пану Анатолію ставимо мінус за знання флешок. Так, от в цьому раунді вже є закуп. Знову починає Анатолій з агресії в коннекторі. Нікого не побачив і віддає смок. Чому? Ти ж побачив, що нікого немає в коні. Чому летить смок одразу так швидко? Враховуючи те, що у нього є лише одна така димова граната, то її можна було ще, ну, як мінімум, 3-4 секунди не використовувати. Далі гравець атаки кидає смок під себе. Трубін під флешку. Іде дивитися цей смок. Боже, що відбувається? Тіп, ти що? Саурі, могло, ти що? Ти що, перепив перед цією грою? Ну окей, ти промазав смок, але йти в нього на шифті. Ти ж чуєш флешку. What the fuck? Ну це easy kill для Трубіна. Ого, ще й в смачок другого. Дякую Сауріму за цей смок. Аплодисменти, аплодисменти. Мета на Анубісі така, що можна пікатися гравцю в коннекторі тепер набагато легше, так? Йому ще й гравець з води часто падає. Ну, набагато тут безпечніше стало грати. Так, Анатолій вирішив під свій смок отак от хитро зіграти. Ну, не вдалося йому влучити, але відійшов. Ну і не під найкращу флешку. Пробує пікати коннектор, там вже близько гравець підходить. По цій флешці, яку він кидає зараз за декілька секунд, можна сказати, що він дивиться матчі професійні, так?
але не тренує гранати окремо, тому що там вже ж треба трошки по-іншому приціл поставити, щоб ця флешка спрацювала. Тобто десь там в голові він щось подібне бачив. Повертається в коннектор. От тут, до речі, звертаю увагу, що він префайром виходив на коннектор, а потім перевівся. Тобто тут реакція Трубіну допомогла зробити цей кіл. Так, новий раунд. Новий пік води. Тепер вже з тим самим гравцем, який пікає на воду. Але поясніть мені, що це за агресія на воду без смока на стейрс? Ну це самогубство, навіть проти пістолетів. І Трубін рядовий, це економічний від опонента. І програється раунд через це. Анатолій зберіг свій АК-47. От йому вже починає прилітати смок в коннектор перший. Під кінець цього смока він відповідає своїм і просто чекає, поки хтось до нього прийде. І ось гості. Оце найлегший фраг в житті, друзі. Який сенс на шифті виходити в смок в коннекторі? Поясніть мені, просто так, ну типу, нуль інфи, що не може бути тут опонента. Ну, Трубін не покарав за це. Правильно, все. Ну, що це, нубські муви? Отак от жорстоко мають каратися, все логічно. Новий раунд, знову починається він стандартно у Анатолія. Ну там раш на апленд. Ну і він тут встигає лише на останнього, та на солоденьку спину. Зараз раш мідла. Я так розумію, без участі Анатолія команда обійдеться, хоча оце останній, походу, його. Да. Теж не очікувався, але перевівся і там без шансів. Тіп виписує в чаті просто якусь фігню. Згоріла срака у тіпа. Анатолій, до речі, тупо ігнорує чола. Йому взагалі пофіг. Він виходить собі пікає, ну цього раунду не вдалося. Мудрику є чому повчитися у Анатолія. В плані дискусії на фейсеті. О, і ось ми якраз говорили про інстасмок на стейрс. Анатолій його знає. І під нього на воду хтось падає? Ні, не падає. Ну, Анатолій трошки зачекав. Коли ти граєш соло фейсет, там комунікація, якийсь тімплей, це дуже складна річ. Але з того, що я помітив по тим іграм на Анубісі новому, що я встиг зіграти, типу мета за захист, ти просто даєш смок ось цей стейрс, і під нього твій гравець падає на воду, кон йому саппортить. Все, там нападу просто без шансів, вони нічого не можуть зробити. Так, тут у Анатолія намічається дуель на воді. І пострілятися. Так, ось він опонент. Анатолій його забайтив, відійшов. Сховався за стовбом. Ха-ха-ха. Бачите, не тільки перестріляти, але ще й переграти розумом може Анатолій. Отак от. І на останній раунд. Там по мідлу опонент проходить. Трубін. Трошечки не встиг на роздачу, але йде в смок. Так, окей, що далі? Як це ретейкать? О, ну це було жорстко. По голові він дав. Але мені здається, по стрейфам там було не ідеально. Мені цікаво подивитися POV снайпера, як він не вбив Трубіна, той же ж півтіла висунув свого. Ну це щось не зарахувало у АВПшера, і він трошечки провтикався, мені здається. Тут Анатолій не найкращим чином на нього вийшов. По ідеї мав би вмирати, але пощастило йому в цьому випадку. Опонента не зарахувало, і він теж з першої кулі дав голову, ще й Вамейн теж залетіло. Ну, така от історія. 14 фрагів у Анатолія перша половина. Хороший результат. Другий пістолетний, бере армор. І, до речі, ножик вже змінився. Вже не метелик, вже ось цей зелений М9. Ну і раш мідла. Першим робить, вистрибує навіть. Але отримав по голові все одно. Ну, команда все одно дійшла до плента. І виграли раунд. Як бачите, Анатолій готовий грати на команду. Командний гравець. Так, смачок. Перевірочка. Куди це? Он він. У вікно полетів. Ну, найс. Анатолій. Розкидочки на Анубісі. Знаєш, із МПшечки хедшотик. Тримайте. Яка МПшка стильна, зацініть. І взагалі шарить за мету. Зараз же ж МПшка ця, вона стала краще дамажити після останнього патчу. Частіше її бачу на просцені, ну і от у Анатолія в руках теж. Тут стоїть бомба, 2 в 2 клач. Навіть 1 в 2 залишався Трубін в якийсь момент, забирає він з Хавріма, є у нього інфа по останньому. 6 хп там у тіпа, який йому виписував. От. Так от розбирається пан Анатолій з опонентами, які виписують в чаті. Опа, інстасмок. Полетів! Навіть я не знаю цих смаків. Це куди?
Ага. Блін, у мене камера не працює, але ось він цей смок. НТ Анатолій. Але трошки, походу, поплутав респаун. Не з цього треба було кидати цей смок. Так, далі він іде в Б-мейн розпікувати. Тут бачить смок перед обличчям. Які дії. Розпікує. Побачив опонента в ніндзі. Ну, видно, да, що от не ідеальні у нього стріфи, от є над чим працювати. Ще треба трошки префайр-мапи позадрачувати Анатолію. Коли буде вільний час, треба не фейсит грати, а от трошечки префайр-мап. Для того, щоб просто вивчити, куди ставити приціл на Нубісі особливо. Ну, може, просто давно Нубіс не грав. За це він і поплатився. Так, ну смок? Куди? Ну, в вікно залітає нормально у нього. Але сам факт, на відміну від Мудрика, Трубін готовий кидати хоч якісь гранати. Не цурається він цього, за що, звичайно, глядачі мого каналу мають поставити йому лайк. Так, знову Б-мейн. Так, ні, ну це помилка. Так не можна грати. Подивіться, POV Сауріма, так, який його вбив. Він тут наспамив. Бачить спам у відповідь і просто спамить в ту саме місце. Стояти з моліком в цій позиції. Це очевидна помилка, особливо після того, як ти наспамив сам же по цій лінії. Але раунд все одно команда його виграла. Стріляється в мідлі Анатолій. Отаку от він вішає. Трошечки, знову ж таки, навівся не в правильне місце, але довівся. Круто, тобто реакція на місці 100%. Як у будь-якого голкіпера. І ставиться на цьому крапка. 13-4, ізі катка, і Трубін 19-6. Мені здається, це більш ніж переконлива відповідь хейтерам в чатіку на фейситі. 3-16 КД, 97 АДР. Блискуча гра. Загальне моє враження таке, що, ну, в принципі, він грає на своє ело. Це була хороша гра у його виконанні, впевнена, смілива, але при цьому у нього є деякі нюанси, які в грі він ще не до кінця засвоїв, так, там якісь десь таймінги, десь якісь префайри, десь якісь гранатки, десь якась базова взаємодія, але все одно цього вистачає йому для того, щоб впевнено себе почувати на межі там 9-10 левела. Ну, я особисто побачив в ньому перспективу, я думаю, що якщо він продовжить грати, продовжить дивитися КС, і ще трошки пограє на префайр-мапах і трошечки більше вивчить ще гранати, то він може спокійно йти і до 2500 ело, і може навіть колись там Забарного наздожене. До речі, про Забарного ось тут відео по підказочці теж можете подивитися. Так, потрошку ми всю збірну України з вами передивимося. Шапренко в мене вже був, Забарний в мене вже був, Мундрик вже був, от ми і Трубіна подивились. Можете написати мені в коментарях, кого ви хочете, щоб я оглянув наступним. Це не обов'язково може бути гравець збірної України з футболу чи якийсь там футболіст. Можете подумати, може ви там десь чули, бачили, що там, наприклад, на тому самому Фейсеті грає якась там зірка шоу-бізнесу, чи, можливо, якась там ще цікава особистість. Я відкритий до подібного контенту, мені це цікаво, і думаю, вам теж. Дякую вам дуже за увагу, не забувайте підписуватися на мій YouTube канал і ставити вподобайку на це відео, тому що кожна вподобайка – це 1 гривня донату на збір від 3-го армійського корпусу. І я, до речі, забув вам сказати, що там взагалі-то за 300 гривень донату можна квартиру виграти. Ну от, ексклюзивна інфа для тих, хто додивився це відео до кінця. Посилання на збір, якщо що, шукайте в описі під цим відео. Люблю, цілую вас, до нових зустрічей, бувайте.